На даний час безпосереднього створення наступального угруповання противника з боку території Республіки Білорусь не відстежується, не відмічається, але заходи цілеспрямовано противникам проводяться. Загрози є, загрози будуть, ми на це відповідно реагуємо. Поки відстежуємо, відповідно ми вже наростили своє угруповання на північному напрямку, ми адекватно реагуємо на всі загрози. Не тільки з території Республіки Білорусь, а й з сходу нашої країни і з півдня країни. Намагаємось довести правдиву інформацію щодо перегляду. Всі події відстежуються. Ми бачимо, що окрім аеродрому Зябрівка, противник...